Вітаю, піпли! Не скіпайте це відео на початку, якщо ви тут вперше. А якщо не вперше, то тим паче не скіпайте, адже буде цікаво. Поговоримо про фіаско з AMD Україною як країною-терористом, забастовку акторів США та нову білосніжку і 7 різних гномів, чим закінчився взлом GTA 6 і ще багато чого. Окрема подяка Дрейк Стеллер, Віталій Столяров та Алекс Хаст за підтримку на Patreon, а також моїм улюбленим спонсорам. Дякую, ви найкращі. Всі, в кого є можливість, оформіть підписку на спонсорство всього від 35 гривень, бо монетизація українського Ютубу. Відчуваю себе фрілансером без портфоліо. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Всім приємного, адже ми починаємо. Отже, закрию гештальт новин про ще один ремейк, цього разу Most Wanted, якщо ще досі хтось не чув. Ремейк Need for Speed Most Wanted може вийти у 2024 році. На це відкрито натякнула акторка Симона Байлі, яка зіграла копа в грі. Та пізніше вона видалила свій пост через те, що він розлетівся в мережі. Most Wanted то кльово, звичайно, але ви подивіться на ремастер, як то кажуть, який ми заслужили. Вийшов трейлер перевидання однієї з найгірших ігор в історії – Plumbers Don't Wear Ties. Це візуальна новела з елементами симулятора знайомств. Нове видання міститиме вирізаний контент. Ефекти з Windows Movie Maker говорять самі за себе. Епоха ремастерів вперед! Не ведмедем єдиним. Романи Baldur's Gate 3 матимуть різні результати. Усе залежить від вибору. Так, один із них дає можливість взяти участь у сексуальному обряді злого божества, де героя взагалі принесуть у жертву. Інші ж можуть призвести до перетворення, наприклад, вампіра, або не може бути весілля. І допоки Ubisoft б'є свої ж рекорди по величині ігрового світу, про це далі. У тій же Baldur's Gate 3 буде 17 тисяч можливих варіацій кінцівки. Про це повідомила сценаристка Ларіан. Водночас вона не сказала, скільки у грі основних кінцівок, але судячи з усього, теж чимало. Пам'ятаєте злив білда GTA 6? Так от, ігри закінчилися, в принципі, як і очікувалося. Враховуючи, як Take-Two змогли підчистити все якнайшвидше, було очікувано, що пацанів знайдуть і притягнуть до відповідальності. Тому вже у Лондоні судять двох підлітків за взлом Rockstar. Те саме відео з білдом GTA 6. До того ж, кажуть, на їх совісті злом Nvidia, Uber та інших компаній. 18-річного Аріона Куртая звинувачують у 12 злочинах, включно з 3 шантажами, 2 шахрайствами та 6 випадками неправомірного використання ПК. 17-річного хлопця, імені якого чомусь не називають, у 7 аналогічних злочинах. Наступний раз хакери 3 подумають. Але є й кумедність цієї ситуації. Одного з хакерів визнано психічно хворим. Через це присяжним доведеться з'ясовувати, чи дійсно він причетний до зливу. Таким чином вони не можуть звинуватити чи виправдати. А відколи психічні розлади дають вміння хакінгу? На фоні процедурної генерації Starfield випливла невелика новина. У Star Wars Outlaws від Ubisoft не буде процедурної генерації рівнів, говорять усі вони зроблені вручну. Згідно з розробниками, кожна планета за розміром як 2 або навіть 3 зони Assassin's Creed Odyssey. Коротше, Ubisoft виходить на нові масштаби. Цікаво на це подивитися. А Capcom зі своїм експериментальним Exo Primal провалилися. Гру критикують як професійні рецензенти, так і звичайні гравці. Кажуть, що ідеї місцями класні, але проте в загальному це банальний бездушний мультиплеєр. Спробувати можна в Game Pass, бо full price в 2000 це занадто. Capcom, повертайтеся далі робити свої ремейки, тому що іншого у вас не виходить. І ще про один можливий провал, бо особисто мені чомусь не особливо віриться в успіх. Payday 3 не працюватиме без інтернету. Запланована дата виходу – 21 вересня. Гра не матиме офлайн-режиму і потребуватиме постійного підключення до інтернету. Навіть для гравців, які обирають одиночний режим із ботами, необхідно буде мати інтернет-з'єднання. Це рішення викликало незадоволення у багатьох шанувальників гри, проте поки невідомо, чи будуть внесені зміни перед релізом. Гадаю, що ні. Пара новин про появу. Ну, по-перше, Elden Ring, можливо, з'явиться в Game Pass. Про це натякнула віце-президент Xbox. По-друге, ігри від Blizzard з'являться в Steam. Так, не всі і не відразу, але першою стане Overwatch 2 вже з 10 серпня. Як і раніше, акаунт Battle.net все ще буде потрібний.
Ну а тепер про те, що ще вчора я не знав, чим закінчиться. Компанія AMD поставила Україну в один ряд з Росією, Північною Кореєю, Іраном і так далі. 8 липня компанія AMD офіційно анонсувала спільну акцію з Bethesda. Покупці всіх процесорів з лінійки Ryzen 7000 та відеокарти від Radeon RX 6600 і вище зможуть безкоштовно отримати Starfield. Для цього потрібно буде активувати код, отриманий в одному з магазинів-партнерів. Втім, користувачі Steam помітили, що Україна в офіційних умовах цієї акції знаходиться в одному списку з терористичними чи підсанкційними країнами. Автор топіку на форумі Steam звернувся за роз'ясненнями до AMD, але у кількох відповідях служби підтримки його здивувала відповідь, що Україна в умовах цієї акції знаходиться в списку терористичних та підсанкційних країн. Та вже все окей, AMD поверне промо для українців, про це компанія заявила в Twitter. Наші магазини сказали, що так, це правда, і вони очікують на запуск акції. Україну також переберуть з цього дурацького списку. Ситуація з хеппі-ендом, типу. Ну і перед тим, як перейти до інших новин, варто сказати про ще одну хорошу новину. Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної політики одноголосно ухвалив рішення про підтримку президентського законопроєкту 9432 про англійську мову з вилученням з нього усіх норм про кіно і телебачення. Простими словами, вилучаються всі норми, які звузили б сферу застосування української мови на телебаченні і в кінопрокаті. Я нас всіх вітаю. Житуха не стоїть на місці, чувак! А знаєш, щоб я утнув? Що? А мабуть той, ще не придумав. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Мені здається, що це ніколи не закінчиться. FTC подала апеляцію на рішення суду і хоче заборонити Microsoft придбати Activision Blizzard. Наголос робиться також на те, що син Корлі, яка схвалила угоду, отримує гроші від Microsoft, адже працює там. Але до чого це було, не зрозуміло, адже рішення про розгляд оголосили 15 липня, в якому суд відхилив апеляцію FTC на заборону завершення угоди. Ніби останні незрозумілі потуги. І здавалося б, все, тепер її можна закрити в будь-який момент. Проте ні, бо все ж угоду на злиття Microsoft і ActiveBlizz продовжили до 18 жовтня. Все через те, щоб отримати дозвіл від британського регулятора, суд з яким пройде аж 29 серпня. До речі, Call of Duty після купівлі Activision Blizzard залишиться на консолях Sony. Microsoft і PlayStation підписали угоду, про це повідомив сам Філ Спенсер. Термін 10 років. І ще Xbox Live Gold іде на пенсію. З 1 вересня його замінять на Games Pass Core. Така ж ціна, як і у Live Gold, доступ до онлайн-режиму, бібліотека з більш ніж 25 іграми Game Pass, включно з TES Online, Doom, Forza Horizon 4, Fallout 76, але більше не буде щомісячних безкоштовних роздач ігор. А Bungie виграла судовий процес на 489 тисяч доларів проти гравця Destiny 2, який гнобив співробітника. Повідомляється, що він активно ображав і погрожував ком'юніті-менеджеру студії, а також влаштовував пранки, дізнавшись точну адресу проживання. Подейкують, що він навіть зажадав, щоб в гру додали опцію, яка дозволяє, вибачте, вбивати темношкірих. Нові портативні консолі, наприклад, майбутні версії Nintendo Switch чи Steam Deck, повинні будуть мати змінні батареї до 2027 року, заявили в Європейському Союзі. Це є частиною нового регламенту, який спрямований на регулювання всього життєвого циклу акумуляторів, щоб забезпечити їхню безпеку, стійкість і конкурентну спроможність. Також замінні батареї легше переробляти. Повернення до витоків чи як? Стартував страйк гільдії акторів в США. Багато фільмів та серіалів наразі поставлено на паузу. 160 тисяч членів профспілки вимагають поліпшення умов праці та підвищення зарплат на тлі буму онлайн-кінотеатрів. Студії ж налаштовані, що в акторів просто закінчаться гроші. Актори-страйкарі заявили, що їхні образи хотіли використовувати без винагороди. Статистам і членам масовки запропонували відсканувати свою зовнішність і дозволити студіям отримати вічні права на образ. Платили б лише за один робочий день. Це була одна з пропозицій продюсерів у рамках переговорів, які не увінчалися успіхом. І почався страйк. До речі, продовжуючи тему сучасних екранізацій, ви бачили перші фото гномів із перезапуску «Білосніжка»?
У новій стрічці представлять усі варіанти зросту, національностей і статі. Мачеху зіграє Галь Гадот, диво-жінка. Дісней визнала, що фотографії перезапуску Білосніжки справжні, хоча спочатку стверджувала, що вони фальшиві і це не їхнє виробництво. У компанії також підкреслили, що зараз уже не 1937 рік, тому фільм матиме сучасний відтінок. Але вже ж відомо, що сучасний відтінок їм добряче б'є по карману. В підтвердження Bloomberg повідомляє, що Дісней планує продати себе Apple, адже нові фільми та мультфільми приносять одні збитки. І дисклеймер, я нічого проти не маю, а то скажете, якийсь расист, сексист і тому подібне. Просто новина. На кінець подивіться, як ютубер Моші Бас робить кавери відомих пісень на японських синтезаторах Отаматонах. Ну, чим не прикольно. На цьому в мене все. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, пишіть будь-який коментар та не забувайте про спонсорство, Patreon чи разові донати, адже об'єм роботи великий, а робиться це все на чистому ентузіазмі. Всім дякую, звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па!